маємо проговорити. Отже, добрий день, шановні колеги, кого не бачила. Добрий день всім освітянам, які на сьогоднішній день долучилися до нашої зустрічі. Вас вітає Центр професійного розвитку педагогічних працівників міста Києва. Центр жоден день не зупиняв свою роботу та продовжує працювати в умовах воєнного стану у дистанційному форматі. У ситуації, коли в країні йде війна, наша головна задача нашого центру – це дати можливість як дітям, так і педагогам продовжити освітній процес. Центр працює для того, щоб всі учасники освітнього процесу отримували вчасно, щоденно, корисну і дуже потрібну інформацію. Команда центру на передовій інформаційного фронту. Ви всі долучилися до нашої сторінки Facebook. Хто не долучився, долучайтеся. Галина Георгіївна, як організатор нашої зустрічі, зараз вам, якщо є потреба, напише реквізити нашої Facebook-сторінки. В нас є електронна пошта, ви можете задавати всі свої питання, писати нам листи щодо потреб у зустрічах із психологами, яких ми зараз долучаємо до роботи саме з педагогами міста Києва. Одним із завдань центру є надання саме психологічної підтримки педагогам. І сьогодні ми запросили вас долучитися до онлайн-зустрічі із доктором психологічних наук, професоркою Київського університету імені Бориса Гринченка, пані Валерією Міляєвою. Про що ми будемо говорити сьогодні? Говорити будемо про таке. Як навчити дітей, які перебувають в небезпеці в умовах війни? Як віднайти і поповнити свої життєві власні ресурси? Що важливо зрозуміти, аби не вигоріти і дочекатися перемоги? Також ви зможете поставити питання, які вас будуть цікавити під час зустрічі. Ви можете їх написати. Ви можете їх написати або особисто звернутися до пані Валерії. Отже, не будемо гаяти часу і до слова запрошуємо пані Валерію Міляєву, доктора психологічних наук, професорку Київського університету імені Бориса Гринченка. Пані Валерія. Дякую, пані Аліно, за слово. Дорогі друзі, шановні колеги, надзвичайно вам вдячна за можливість такого спілкування. Запрошення для мене було приємним, хоча й трошки несподіваним. І я пропоную сьогоднішню нашу зустріч провести у форматі такого відкритого діалогу. Я не готувала жодної презентації, не мала намірів вас чогось навчати. Я би хотіла сьогодні поділитися з вами певними своїми спостереженнями, досвідом і чимось таким, що може бути для вас корисним, оскільки, знаєте, на нас, освітян, знову покладено величезну відповідальність. Ми сьогодні маємо зберегти, розвивати і, як не дивно, в цих умовах покращити нашу освіту. Навколо нас світ вже змінився. Власне, я днів зо два перестала рахувати дні війни і звернула увагу на те, що є календар, і в ньому є якісь дні, і є якийсь понеділок, вівторок, і вони існують, і є життя, незважаючи на те, що воно змінилося. І, власне, в собі я відшукала певний ресурс і готова ним поділитися. Я думаю, що така ситуація подібна є в кожного з вас. Ми приходимо до якогось розуміння і усвідомлення того, що сталося, але виникає питання, чи достатньо наших ресурсів, аби виконувати нашу цю освітянську місію, спілкуватися з учнями, бути коло колег як підтримка. І от саме про це я й хотіла з вами поговорити. В нашому плані розмови першим пунктом зазначено розмову про дітей. Але поки я готувалася до нашої зустрічі і вчора мала розмову з колективом школи одної київської, так само дистанційно ми з ними зустрічалися, і я пересвідчилася в тому, що все-таки розпочати ми маємо з себе. Ми маємо розпочати з розмови про вчителя, педагога,
І давайте, друзі, от психологи, хто запрошений сьогодні на нашу розмову, давайте віднесіть себе наразі теж до категорії людей, клієнтів, осіб, яким в першу чергу треба подбати про себе. І оту рятівну маску в першу чергу надіти на себе. Я вам скажу, друзі, перебувати в цій масці доведеться ще досить довго. Я маю на увазі дбати про себе системно, серйозно і професійно. Через те, не тільки через те, що термін нашої перемоги не визначено. Може, доведеться почекати досить довго. А ще й тому, друзі, що ситуація є настільки хиткою і непередбачуваною, і не тільки в оточуючому середовищі, а й всередині нас психологічний стан наш є настільки крихким, що якщо ми кожного дня не будемо робити профілактику, аби його застабілізувати, то ми навряд чи з вами будемо говорити про якусь ресурсність, а відповідно, навряд чи ми будемо з вами говорити про якусь освіту. Ми можемо вдавати з себе таких, що готові проводити уроки або готові в цій ситуації бути конструктивними. Скільки завгодно можемо вдавати. Але це не приведе до жодного результату. Допоки ми насправді не подивимося на себе об'єктивно і не навчимося бути перед собою чесними. Це ще один момент нашої розмови, про який я би хотіла з вами поговорити, власне, про чесність по відношенню до самого себе. Ну, але переходячи вже до нашої розмови, якщо б ви не заперечували почати з нас, я би хотіла поставити декілька таких крапочок і звернути на них увагу, які для нас всіх, мабуть, є спільними. І перше важливе питання, яке, очевидно, кожен має собі поставити, це питання, наскільки я почуваюся в безпеці. От, в принципі, в нашому побутовому житті ми це питання собі можемо і не ставити. Ну, там мені комфортно, я не хворію, в мене нема температури, я в своєму житлі, значить, я в безпеці. Ні, друзі, не зовсім так. Якщо ми виходимо з вами на контакт з нашими учнями або колегами, тобто маємо цю соціально орієнтовану професійну діяльність, ми повинні розуміти, що це передбачає поділитися певним ресурсом. А для того, щоб його мати, я маю усвідомлювати, чи є я в безпеці, чи відчуваюся я в безпеці. Ну, наразі хочу сказати, що, власне, я не є в Києві. Так склалися обставини, що ми вимушені були виїхати, і ми везли значну кількість людей, які потребували нашого піклування. По суті, через них ми і виїхали, бо з чоловіком ми такі досить самостійні, але була ситуація, що треба було попіклуватися про когось. І от наразі я є в Друговичі. Це таке собі маленьке містечко, яке на сьогодні прийняло 4,5 тисячі людей-біженців з Києва, Харкова і з інших регіонів. І ну, ситуація тут така, що ніхто тут не байдикує. До речі, я вже в перший день долучилася до волонтерства, така можливість тут є. І я вам скажу, що, власне, я зробила це не для когось. І, по суті, не для тих людей, яким я допомагаю, це зробила для себе. Бо, власне, моєю базовою потребою є потреба попіклуватися про когось. І от я вас запрошую до того, щоб зараз ви замислилися, наскільки ви почуваєтеся в безпеці. От я зараз сижу в Дрогобицькому педагогічному університеті. Я прийшла до колег і сказала, що мені потрібно провести таку зустріч. Мене радо зустріли. Дали всі можливості. Я зараз в кабінеті майже проректора. Це їхній, по суті, комп'ютер, і я маю всі умови, і мене підтримують, і мені надали цю допомогу, бо я про неї попросила. Це другий момент. Я почуваюся в безпеці. І прошу вас зараз взяти листочок паперу і трошки маленьку діагностику будемо зразу проводити. От перше питання. Чи почуваєтеся ви в безпеці? Що означає почуватися в безпеці? Перше. Чи задоволена ваша базова потреба? Подумайте, яка вона у вас. В кожного вона своя. Ну, наразі в більшості освітян оця потреба піклуватися про когось, вона є. І навіть в скрутні часи, от я вам чесно кажу, я зібрала коло себе багато людей не заради них,
заради себе, бо мені треба було заради святого спокою про когось дбати. То була велика група людей. І волонтерство – це знову не про них, це про мене. Бо реалізувати потребу піклуватися. Для когось це може бути потреба їсти, мати запас харчів. Бо перший день, як ми приїхали в Дрогобич, що я зробила? Я пішла на базар і в магазини. І я пересвідчилася, що там є продукти, що ціни там нормальні, що працюють банки, що можна зняти готівку. Тобто оті страхи, які я переживала в Києві, я мала їх позбутися, якщо би я хотіла бути ресурсною і про когось дбати. От подумайте про це, друзі, чи наразі задоволені ваші ці базові потреби, чи почуваєтеся ви в безпеці, бо це є найголовніше. І оце наше відчуття безпеки насправді – це така штука, якою можна ділитися. І от коли ви будете заходити в віртуальні аудиторії до своїх учнів, до своїх колег, то розумієте, що перше питання, ви можете його озвучувати, а ви можете його не озвучувати, як завгодно. Але перше, про що ми маємо запитати людей, чи почуваєтеся ви в безпеці. Бо відчуття небезпеки робить людину абсолютно нересурсною, нестабільною і виводить її з сфери ментального контролю. Добре. Отже, якщо би ми з вами з'ясували, якою мірою я знаходжуся в безпеці, якщо я почуваюся безпечною, в безпеці я можу щось робити. До речі, ще зауважу, відчуття безпеки – нестабільне явище. Тут і тепер, наразі, в цю секунду ви можете почуватися безпечно. Через якийсь час це відчуття може зникнути. Загуділа сирена, хтось вам дав якусь інформацію, щось ви в телефоні подивилися, це відчуття може зникати. Але якщо ви дбаєте про свій ресурс, ви постійно намагаєтеся себе моніторити. Ага, безпечно, небезпечно, почуваюся небезпечно, що треба змінити? Відкласти телефон, поїсти, вийти на двір, подихати повітрям, зреагувати на сирену, якщо вона відбулася, або може просто комусь сказати, слухай, мені якось небезпечно, некомфортно, там, скажи мені щось, або дозволь мені тебе взяти там за руку, якщо хтось поруч є. Моніторимо своє почуття безпеки і до того ж самого намагаємося привчити наших колег і учнів. Ну, але почуття безпеки – це така нагальна штука, яка є для когось наслідком певних подій, для когось там внутрішньою потребою базовою може бути. Що нас ще наразі об'єднує з позиції психологічних переживань – це переживання стресу, друзі. Ми всі знаходимося в стресовій ситуації без винятку абсолютно. І оскільки стрес – це така річ трошки комплексна, ми зараз про неї поговоримо, то ви повинні розуміти, що переживання стресу – це напівбіологічна річ. Напівбіологічна. З тої половини, що вона біологічна, відсотків на 70 вона ще гормональна. Це історія про гормони. Як вони нас підтримують або не підтримують. Тому зважайте, що гормони – це така штука, яка знову залежить від певних вікових особливостей людини. Тому ви маєте розуміти, що молодше покоління цю стресову ситуацію переживає одним чином, старше покоління – трошки іншим чином. Але чи можемо, і так створила природа, але чи можемо ми з вами повпливати на те, щоб оцю частину біологічну стресового переживання якось покращити, безперечно, можемо. І це, друзі, про здоровий спосіб життя, це про фізичні навантаження, це про графік життєвий свій, це про певні режимні моменти. Тобто, ну, по великому рахунку, в нормальній ситуації це питання до кожного, чи я хочу жити за режимом, чи я хочу виходити на прогулянку, чи там я хочу дихати, чи хочу робити фізичні вправи. Це моє питання. Коли ми опиняємося в стресі, беремо на себе відповідальність ділитися відчуттям безпеки і енергією, це не філософське питання, це наше зобов'язання, друзі. Святе зобов'язання – наразі налагодити свої фізичні активності, наразі дати собі годину прогулянки свіжого повітря, навіть якщо ви обмежені на території, це має бути балкон, що завгодно, відкрите вікно, дихайте,
це має бути системне харчування. Я не кажу, що ви маєте їсти якісь там особливі продукти, але все-таки намагайтеся хоча потрошку, але робити це системно. Це має бути обов'язково відпочинок і сон. Ви скажете, якщо я вночі не сплю, що мені робити? Будь ласка, записуйтесь, напишіть мені в особисті повідомлення, всі індивідуальні проблеми ми з вами повирішуємо, я вам буду давати поради. Але пам'ятайте, якщо ми не спимо повноцінно, ми і не живемо. І ще одне правило. Чим більше болять ваші м'язи, тим менше болить ваше серце. Запам'ятайте це правило. Якщо ви напрацювалися, натрудилися, наволонтерилися, як оце я сьогодні планую до вечора, то я прийду і впаду мертвою, буду спати. І я того прагну, я роблю то свідомо. І вас до того закликаю. Отже, говорячи про стрес, ми пам'ятаємо, що це значна така, стрес має значну біологічну частину. І як з цим працювати, аби та біологічна частина була більш-менш ефективною, ми з вами трошечки поговорили. Взагалі, друзі, виділяю дві категорії стресів – еустрес і дістрес. Одну хвилиночку, колеги, я відволікусь, якщо дозволите. Ти завершиш, нас не буде тут. Ти завершиш, включив горя, ти з того боку їх замкнеш і включиш десь на кухню. Добре? Це не замикається. Вибачте, друзі, мала отримати інструкції. Отже, мабуть, у вас таке було, що перед якоюсь подією, бо ми всі освітяни, там 1 вересня, або щось, якась перевірка, щось таке складне, ви переживаєте стресову ситуацію, це вам важко дається, але ви відчуваєте таке внутрішнє піднесення в результаті. Вам здається, що мені важко, але я можу здолати гори, і я в такому режимі буду далі рухатися, і я все можу. І це нормальний еустрес. Еустрес дійсно через певні гормональні викиди збільшує наші можливості і виводить нас за межі можливого. Це об'єктивно. Інше питання, чи можемо ми перебувати постійно в цьому стані еустресу? І як довго ми в ньому можемо перебувати? Це питання дуже слушне. Недовго, друзі. Особливо, якщо ми не маємо здорового способу життя, не маємо фізичних навантажень, не дихаємо свіжим повітрям і не висипаємося. От якщо ці властивості не виконуються, то еустрес дуже швидко переводить нас на стадію дістресу, тобто виснаження. І ця стадія виснаження – то вже складна історія, вийти з неї не так просто – і людина потребує допомоги. Тому друге питання, про яке я вас хочу запитати, як ви думаєте, в якій категорії стресу ви наразі перебуваєте? Чи це еустрес, чи це дістрес? Крім, скажімо, переживання стресу, друзі, ми ще з вами знаходимося в стані адаптації до нових умов. Умови війни нові абсолютно для всіх нас. А адаптація з позиції психології – це теж така дуже затратна штука, яка вимагає від нас багато чого. Знову ж таки, всі рекомендації по перебуванню в стадії еустресу і для адаптації є так само чинними і корисними. Але я хочу звернути вашу увагу, що адаптація відбувається послідовно на трьох рівнях. І перший рівень, так як і в стресі, це біологічний. Ми про нього вже достатньо поговорили. Єдине, що хочу звернути вашу увагу, що біологічний рівень, він знову пов'язаний з гормональним фоном, і ті з вас, хто мають якусь проблематику в цій сфері, ну таку хронічну, то я би вас попросила звернутися по консультацію до своїх лікарів, хай би, може, вони щось вам там передивилися з медикаментами, ну бо, знову, стрес і адаптація – це дуже складно для нашого гормонального фону. Отже, якщо на біологічному рівні ми з вами контролюємо ситуацію, то тут дивіться, все поетапно. Спочатку на біологічному рівні має відбутися адаптація. І трошки хочу вас розчарувати. Ви знаєте, що от ми вже пережили майже 21 день, а 21 день – це період повноцінної адаптації. То загляніть, будь ласка, всередину свого організму.
чим ви поплатилися за цю біологічну адаптацію? Ви точно поплатилися. Тільки будьте свідомі, в когось волосся починає випадати, в когось нігті починають відділятися. Ну, я не хочу ужаси нашого городка вам перераховувати, але просто будьте свідомі, що це нормально. На це слід звернути увагу, контролюйте себе, розумійте, яку ціну ви платите. І ясно, що, ну, якщо можете, компенсуйте, може, якимись вітамінами або якимось таким превентивним лікуванням. Але будьте свідомі, да, ми платимо біологічну ціну. І чим, ну, скажімо, більше ми дбаємо про свій організм, тим меншою є ця ціна. Якщо ви на себе 10 років не звертали уваги і не думали про здоровий спосіб життя, ну, то тут треба трошки, може, вже звернути на себе увагу. Отже, біологічний етап ми вже пройшли. Все, закрили цю тему. Другий етап, друзі, соціальний. Ми так само його майже пройшли. Що таке соціальна адаптація? Це коли ми приймаємо нові суспільні стереотипи. Ну, такий наведу простий приклад. Мабуть, коли ви ще 20 днів тому читали в Фейсбуці заклики з матюками, то я впевнена, що вас воно трохи тригеріло. Да? А сьогодні ми це сприймаємо як норму, бо це прояв певної агресії, ми про це поговоримо, а агресія – це захист. Захист своєї позиції, своєї території і особистості. Тому ось про що. Що якщо раніше ну, для нас там виступ президента – це було щось надзвичайне, то тепер ми його бачимо 2-3 рази на день. Якщо для нас сирена – це було щось неймовірне, то сьогодні вона звучить і ми сприймаємо це по-іншому. У нас так само, друзі, відбулася соціальна адаптація. Приймайте її. До нас заходять в життя нові соціальні стереотипи. Те, що наші діти сьогодні можуть бути де завгодно, в іншому місті, в підвалі, в бомбосховищі. Десь є такі школи, в яких діти взагалі переїхали з батьками і живуть в спортзалах і підвалах, і там поставили ліжка. Таке теж є. Ну, це наші реалії, ми маємо їх прийняти такими, як вони є. І бажано, друзі, безоціночно. Бо коли ми за своєю звичкою намагаємося розкласти все по полочках і сказати, це добре, це погане, це нехай залишається, цього я позбудуся, ми витратимо забагато сил. Маємо прийняти ситуацію такою, як є, і в тому полягає соціальна адаптація. І навіть не зважайте на те, що поведінка наших учнів змінилася, ми про це будемо з вами говорити. Ми теж маємо її прийняти, бо знову в ситуації стресу, війни і дезадаптації молодий організм більш спроможний, розумієте? І ми їм сьогодні маємо можливість дати дуже обмежені речі, при тому, що вони багато чого нам можуть дати. Ми про це поговоримо знову з вами сьогодні. Отже, наступний етап – соціальна адаптація. І третій, друзі, етап – найглибший і найскладніший – це психологічна адаптація. Це про що? Це коли ми з вами формуємо в собі нові інструменти, які допомагають нам в нових умовах почуватися комфортно. Прошу вас зауважити, будь ласка, не терпіти те, що з нами сталося, попри наше бажання. А в цих умовах почуватися комфортно. Це нові звички можуть бути, це можуть бути нові ставлення і відношення до ситуації, це може бути будь-що, це може бути якісь нові речі, це можуть бути нові там, я не знаю, знайомі, це ну, все, що завгодно, будь-які дійові інструменти, які роблять наше нове життя більш-менш комфортним. От я вам наведу приклад, ми приїхали з чоловіком в такі умови, які, ну, м'яко кажучи, не зовсім зручні. Ну, ви знаєте, що таке біженці, хто не знає, то я вам розкажу, я теж не знала. Це складна історія, і це зовсім не про комфорт. І перший день я для себе робила висновок, ну, добре, значить, ну, мені дуже некомфортно, я це усвідомлюю, але я потерплю.
Потерпіла я рівно дві ночі, які я не спала, а потім прийшла до висновку, що я не буду цього терпіти. Значить, ми маємо щось змінити, бо якщо я буду терпіти, я не точно не доживу в здоровому глузді і пам'яті до кінця війни, ну а тим більше не зможу ні з ким нічим ділитися. Тому ми почали шукати момент, я для себе почала шукати можливості не прилаштування, а зміни оточуючого середовища заради того, щоб зробити його більш комфортним. І вас до того закликаю. Це і є психологічна адаптація, коли ми формуємо нові інструменти, аби почуватися в нових умовах більш комфортно і захищено. Добре, колеги. Ну і така найтонкіша матерія, яка стосується адаптації, це ментальні механізми. Тобто, ну, організм адаптувався, психіка адаптувалася, суспільство нам сказало, як тепер буде по-новому, і ми вже знаємо більш-менш щось про це. А тепер наша ментальність. Які психологічні то інструменти, а це би я сказала так, вже механізми, які психологічні механізми показують нашу адаптацію, як це відбувається? І ви це побачите в дітях, перш за все. Перший інструмент і механізм психологічний називається реактивність. Тобто є зовнішній світ, і ми на нього реагуємо. Да? Звучить сирена, ми пішли ховатися в підвал. Ну, але наша психіка є в полоні зовнішнього середовища. Ми маємо таку поведінку, яку нам нав'язує зовнішній світ. Це на перших етапах адаптації дійсно так. І це нормально. Єдине, що не варто на цьому етапі залипати, залишатися на ньому не варто, бо тоді ми перетворюємося на заручників ситуації, нам це не потрібно. Наступний етап реагування – оперативне реагування. Це коли ми вже маємо якусь внутрішню активність, наприклад, потребу, наприклад, там, мені потрібні харчі. Я шукаю, в якому магазині вони там продаються, я собі будую графік, скільки мені треба часу, щоб туди дойти, скільки мені треба часу, щоб постояти в черзі, що я там можу купити, що з того, що я купила, достатньо, а чого ще треба пошукати. Тобто я проявляю активність по відношенню до зовнішнього середовища, яке змінилося, і роблю це свідомо. Моя активність є свідомою, це частина моєї психологічної адаптації. І третій рівень, друзі, найвищий, він по суті і є тою частиною унікальності стресу, в якому ми перебуваємо. Реакція називається когнітивна. Це коли наш мозок переключається на дивергентність і допомагає нам знаходити раціональні, дуже креативні, непередбачувані рішення традиційних ситуацій. От я вам скажу, що креативність розвивається і включається в нас як властивість в підлітковому віці. І ви це зараз побачите, як у вас підлітки будуть на уроках працювати. Це зовсім інша історія. Бо це їхня фішка. Бо це їхня фішка – креативність. У дорослого креативність включається в дуже рідких випадках. І це якраз цей випадок, друзі. Це якраз він. Якщо ми дозволимо собі спокійно пройти оці стадії, реактивність, ми вже її пройшли, активність, я впевнена, що ви всі вже маєте цей механізм активності. Якщо ми дозволимо своєму мозку бути вільним від зайвих емоцій, конструктивно будемо переводити страх, і про це ми ще поговоримо, і будемо не боятися складних завдань, то наш мозок буде працювати креативно і буде допомагати нам знаходити ефективні рішення, і врешті-решт він перейде на новий рівень креативності. І це вже, знаєте, буде такий рівень неповернення. Ви, мабуть, колись чули, що людина після війни дуже складно повертається в ті умови, в яких вона була до війни. От різницю уявляєте собі, да? Якщо людина, її вийняли з якихось умов, вона перенеслася в війну, а потім вона має повернутися в ту ситуацію, яка була. Їй дуже складно, вона не зможе, бо вона вже змінилася. Інше питання, що ми всі всією країною опинилися у війні,
ми змінимося, відповідно, і країна зміниться. І розумієте, оця наша креативність і дитяча креативність, вони будуть конче необхідними. Це буде, я так собі передбачаю, хоча ну, я не маю досліджень з цього приводу. Я думаю, що це буде основним інструментом розбудови і відбудови нашої країни і освіти, зокрема. Це оця креативність. Тому подивіться, будь ласка, помоніторте і оцініть себе. Які механізми адаптації сьогодні у вас є ключовими? А ми їх називали реактивність, активність або когнітивність. От що з цих трьох механізмів у вас є домінуючим? Може всі три включилися, а може там якийсь один є домінуючим. Будь ласка, позначте це на листочку. Так, дякую. Ну і ще одна така штука, на яку я не можу не звернути увагу, це емоція страху, яку ми всі переживаємо. Якщо говорити в цілому і взагалі, то страх – штука дуже затратна, і я би її страх до позитивних емоцій не віднесла, але в мирний період. В ситуації війни страх – явище нормальне і конструктивне, але за однієї умови. Якщо ми цей страх з вами не тримаємо на рівні емоційного переживання, який робить розлад у нас всередині, а якщо ми його перетворюємо на здорову агресію. І сьогодні, знову ж таки, я підтримую певну соціальну політику, нашу державну, яка дозволяє людям це робити. І оці заклики про російський корабель і про всі ці речі, це якраз є прояв внутрішньої захисної агресивності. І я би вас закликала і просила робити те саме. Бо український народ, він не білий і не пухнастий. Він свободолюбивий, він готовий захищатися, він готовий боротися за справедливість, і він сьогодні знаходиться в такому стані, що він оцю свою агресію готовий проявляти в усіх рівнях і в усіх формах. Ми з вами є частиною цього українського народу, і ми маємо абсолютне право цю свою агресію проявляти. Закликаю вас не бути толерантними до жодних проявів расизму, до жодних проявів зрадництва, до жодних проявів пошуку якихось таких варіантів, а давайте від чогось відмовимося. Це все шкідливо для нашої психіки і для нашої свідомості. Агресія має бути випущеною. Звісно, якщо у вас є потреба, якщо ви не переживаєте страх, якщо ви можете з ним впоратися без агресії, будь ласка. Але ви побачите, що навіть наші учні, особливо старшокласники, ми про них будемо говорити, вони сьогодні всі здорово агресивні, всі до єдиного. І вони готові сьогодні встати на захист своїх родин, своїх батьків, своєї власної думки, своїх проєктів, своїх кроків. Вони сьогодні оцю агресивність проявляють, ну і це той механізм, який їх по суті тримає. По суті, він має тримати і нас. І це нормально. Тому, будь ласка, не терпіть страх, працюйте з ним, переводьте його в агресію. Але, якщо раптом ви опинилися заручником якоїсь своєї емоції, страху, жалю, зневіри, чого завгодно, от це буває раптово, зазвичай. І це буває не один раз на день багатьох людей. Я не кажу зараз про людей травмованих, це інша історія. Хто, друзі, пережив травму, прошу до мене в особисті, будемо індивідуально працювати. Але якщо от ви просто читаєте Фейсбук і читаєте якусь інформацію, розумієте, що сльози просто нахлинули на очі, і ви не можете з собою впоратися, і зазвичай отут в горлі ніби ком або камінь, що ми з цим робимо? По-перше, ми усвідомлюємо, що це емоційний стан. І він може виникнути в будь-яку хвилину. І якщо ви знаєте, що ви дуже залежні від телефону, то ви отак взяли телефон, починаєте читати новини, а руку поклали сюди.
Куди ви її поклали? Тут у нас є ямочка. Долоньку сюди поклали, і як от зараз ви маєте для початку відчути тепло. Якщо ви профілактично це зробили, то вже сльози починають потихеньку розтворятися. Вони заходять ніби всередину. Якщо ви розумієте, що не дуже допомагає, оцей перший зігріли себе тут. Далі двома пальчиками починаємо себе простукувати. Ритм серцебиття. Не швидко. Як серце б'ється, в такому ритмі простукуємо. Добре ми простукуємо себе тоді, коли наш голос починає вібрувати трошки. От відчувається певна вібрація. Тоді це означає, що я достукалася до себе. Стукаємо стільки, скільки нам потрібно. Зазвичай це одна хвилина. Достукалися донизу, нас трошки попустило. Якщо не попустило, знову переходимо сюди і знову себе постукали. І це вже точно сльози наші десь ділися. Але ком в горлі може ще стояти. Тоді наші долоні, ви знаєте, це нервові закінчення, які зразу працюють з корою під коркою головного мозку. Потерли долоні до теплого. До теплого – це означає, я їх потерла, піднесла до обличчя і відчуваю тепло. Якщо я відчуваю тепло, значить все, я добре їх потерла. Якщо ні, я ще продовжую, гарненько потерла. От тут тепло відчула, тепленько мені. Значить, я вже кінцівочки свої відпрацювала. І шукаю точку між середнім і безім'яним пальчиком. Отут, нащупую її. Як ми її нащупуємо? Вона має трошки заболіти. Як тільки ви знайшли місце, де вам трошки болить, значить, ви її знайшли, цю точку. І, будь ласка, помасуйте її до того моменту, поки боль не стане такою тупою. Вона не гостра, а притупилася. Це десь так само хвилинка може зайняти час. На одній руці і на іншій руці. Після того, як ви цю досить просту процедуру провели, ваш емоційний стан стабілізувався. Звісно, не бажано знову кидатися у вирі емоцій, трошки може десь пройтися, подихати, попити води. Я про це не сказала, думаю, ви це знаєте, друзі. Вода – це обов'язково. Пару ковтків води постійно мати під рукою. І така маніпуляція дозволить вам, як мінімум, поборотися з емоціями, якщо це потрібно. Особливо, коли ви виходите на урок, ви йдете до дітей, або ви будете з кимось комунікувати, а тут на вас нахлинули сльози, то така проста процедура допоможе вам впоратися із своїми емоціями. Ну, така швидка собі допомога. Але, знову, якщо ви травмовані, пережили травму, будь ласка, вам потрібен психолог, хоча б для того, щоб допомогти вийти з цього стану. Отже, підводячи підсумок, якщо ми усвідомлюємо, що ми в стресі, ми дезадаптовані, домінуюча емоція в нас страх, але ми маємо відповідальність і ми виходимо до комунікації з людьми і дітьми, то яких правил, яких рекомендацій коротко нам би бажано було дотримуватися. Якщо узагальнити все, про що я говорила. Перше, попіклуйтеся про себе, станьте для себе найкращою мамою. Це те, про що я кажу. Усвідомте, чи задоволена ваша потреба, чи ви почуваєтеся в безпеці. Якщо в небезпеці, змініть щось. Поставте собі режим дня такий, який буде включати і фізичні навантаження, і повітря свіже, і водичку, і нормальне системне харчування. Це є дуже важливим. Якщо ви приймаєте ліки, приймайте. Подивіться, що ви втратили на етапі біологічної адаптації і спробуйте вже починати це відновлювати. Попіклуйтеся про себе, станьте для себе найкращою мамою. Починайте ранок з думки про себе. Бо якщо ви норм, якщо ви в ресурсі, то і всі навколо вас будуть в ресурсі. І ваші діти, і ваші близькі, і коти, і собаки, і весь світ, і вся Україна буде в ресурсі, якщо в ресурсі будете ви. Друге. Прийміть ситуацію такою, яка вона є. Будь-яка емоція нами має бути усвідомлена. Страх, відчуття горя, радість якась шалена. Будь-що ми маємо усвідомити спочатку.
а потім зрозуміти, що мені з цим робити. В момент усвідомлення емоцій нам на допомогу наше тіло, бо по великому рахунку з емоціями дуже складно. Що означає наше тіло? Друзі, якщо я працюю з собою, як я працюю? Я собі сіла і про себе щось думаю. Оце вже я працюю. Як я маю сісти? Подивіться, будь ласка, зараз, чи бачите ви свої ноги, свої ступні? Подивіться на них. Якщо ви їх бачите, це дуже добре. Це символ заземлення. Якщо ви маєте можливість опертися хребтом об щось, це теж про ситуацію заземлення і усвідомлення. І це дуже добре. Наші ноги і наш хребет – це основа нашої стабілізації. Не забувайте про це. Як тільки вас починає десь там емоційно нести, щось таке, голова закрутилася, згадайте, в мене є ноги. А ну де мої ноги? А ось мої ноги. Значить, все в порядку. В мене є ноги, значить, все в порядку. Не забувайте про це, якщо настав момент прийняти емоції. Ноги і хребет. Важливі, дуже важливі речі. Третій момент. Попросіть допомоги про себе. Попросіть допомоги для себе. Я не даремно вам навела приклад моєї життєвої ситуації. Коли я звернулася до колег по допомогу, я її отримала. І навіть дуже багато я її отримала. Так само і ви. Друзі, настав час просити один одного про допомогу. Виходьте з того, що навколо нас всі люди сильні. Всі. Нас слабких немає. В нас сильні воюють на фронті, в нас сильні є в тилу, ми сильні. Правда, інколи ми можемо потрапляти в ситуацію такого обмеження нашої сили, і тоді ми потребуємо допомоги. І якщо ви коло себе бачите людину, яка потребує допомоги, допоможіть. Якщо хтось просить по допомогу, допоможіть. Але не забувайте, що і ви можете попросити про допомогу у будь-кого. У ваших колег, у ваших дітей, у ваших учнів. І буде абсолютно нормально, коли в якийсь день ви, вчителька математики, зайдете в Zoom і скажете: «Дорогі мої десятикласники, я хочу вам сказати, що я сьогодні потребую вашої допомоги. Мій емоційний стан сьогодні такий, що без вашої допомоги я не впораюся з нашим уроком. Я вас прошу допомогти мені в тому, в тому і в тому». Ви побачите, з якою радістю вони вам допоможуть. Ми ще про дітей поговоримо, повертаємося до нас. Наступний пункт, четвертий, робіть маленькі кроки. Війна не час для побудови стратегій, крім військової. Всі решта стратегій воєнний час не працює. Не знаю, чого це звук взявся десь. Зараз час тактик. А відповідно маленьких кроків. Перші маленькі кроки, які я вам раджу робити, в напрямку себе. І ми вже з вами про це говорили. Зробіть декілька маленьких кроків до себе. Проаналізуйте свій стан, подумайте, що можна покращити. Проаналізуйте біологічний етап вашої адаптації, подивіться на себе збоку. Зробіть декілька маленьких кроків. Зробіть декілька маленьких кроків, як внесок в нашу перемогу. У нас сьогодні така можливість є. Хтось сітки плете, хтось пости в Фейсбуці пише, хтось борщі варить. Така можливість є. Якщо вам ці кроки потрібні, зробіть їх. Якщо ви наразі їх не готові робити, не робіть. Попереду ще багато часу. І ви ще встигнете зробити щось по відношенню до інших людей. Зараз подбайте про себе. Пам'ятайте, що маленькі кроки сьогодні набагато важливіше, ніж побудова стратегії. Бо навряд чи сьогодні якусь стратегію реалістичну нам можна з вами вибудувати. Наступний крок. Не забігайте вперед і не робіть жодних очікувань. Було великою помилкою, коли ми з вами 24 лютого спланували, що через тиждень війна має завершитися. І коли вона не завершилася, це для нас було велике розчарування. Тому, друзі, давайте позбавимося ілюзій,
Настав сьогоднішній день, ми з вами бачимося, ми в спокої, ми в здоров'ї, слава Богу, до кінця дня доживемо, дасть Бог, будемо мати вечерю, будемо мати сон, настане ранок і будемо знову жити. Отак маленьке короткотермінове планування. Звісно, якщо ви маєте якусь мету, якусь мрію, це не означає, що її треба відкинути. Можливо, в цих умовах у когось із вас виникне нова мрія. Ну, це інша ситуація. Але говорити про якесь стратегічне планування, закінчиться війна, я буду те-то, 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 ну, я би не радила. Давайте будемо жити тим часом і тим моментом, який наразі в нас є. Ну, і останній пункт. Не бійтеся, що ви не впораєтесь. Ви впораєтесь. І ми всі разом впораємось. А якщо є сумнів, нікого немає. Якщо є сумнів, друзі, то повертаємося до пункту першого. Попіклуйся про себе, прийми ситуацію такою, як є, і далі по ходу до п'ятого пункту включно. Страх не впоратися має бути конструктивно розкладений на 5 частин, про які ми з вами вже поговорили. Колеги, якщо у вас виникають питання або питання, я би просила, озвучуйте, якщо вони виникають. Є в нас, я думаю, одна хвилинка, щоб ви мене про щось запитали. Якщо наразі нема, пишіть в чат. І якщо зараз ви готові рухатися далі і трошки поговорити про наших учнів, то дайте мені знати, що ми можемо рухатися. Можемо. Дякую. Так. Але перш ніж ми рухаємося до наших учнів, подивіться, будь ласка, в свою коротку діагностичну анкетку. Так? І як мінімум у вас має бути 3 позначки про те, чи почуваєтеся ви безпечно, на якій стадії стресу ви перебуваєте, і от які механізми адаптації для вас є наразі характерними. Подивіться, будь ласка, в цю інформацію. І от тих, хто наразі не почувається в безпеці, розуміє, що він знаходиться в стадії дістресу, в якого ніякі механізми адаптації, крім біологічних, наразі не працюють. Якщо така людина серед нас є, прошу зразу пишіть мені на Facebook, в особисті, в месенджер, і я вам пропоную допомогу зразу. І хочу запитати, чи є в нас ті люди, які почуваються в безпеці, знаходяться в категорії еустресу, мають адаптацію як мінімум на операційному і психологічному рівні. Якщо такі в нас є, дайте мені знати. От хто має щось таке приблизно? Є в нас такі? Бачу, що є декілька людей. Колеги, я дуже тішуся, що такі серед нас є, бо це показник такої нормальної, хорошої ресурсності. От я бачу, на стадії оперативного реагування – прекрасно. Оперативне реагування – це прекрасно, можна вже на когнітивний рівень переходити, дозволяти собі думати креативно, приймати креативні рішення. Добре, друзі, подивіться на результати своєї діагностики, якщо виникають питання, як з цим працювати, як це називати, до мене в особисті. Шановні психологи, я би так само вам радила, коли ви будете зустрічатися зі своїми колективами, провести якийсь невеличкий моніторинг того стану, в якому люди перебувають, бо це є важливо. Отже,
Якщо ми з вами маємо ресурс, виходить, що ми його маємо, я бачу вже в чаті, що ресурс є, ми, безперечно, можемо іти до наших дітей, до наших колег. Про дітей історія така. Це мої спостереження і мої якісь аналітичні висновки. Ну, по-перше, наші діти відображають в більшості ту ситуацію, яка є у них в родинах. Ну, от зрозумійте, да? Не в державі, а в родинах через ставлення батьків до того, що відбувається. В першу чергу це стосується молодших школярів. Вони є абсолютним ідентичним відображенням родинного сприйняття ситуації війни, і вони його відображають. Я трошки так мала контакти з батьками, ну, з поколінням людей, які є батьками молодших школярів. Це досить молоде покоління, і я вам скажу, вони навіть більш оптимістичні, ніж дорослі люди. Вони більш ресурсні, вони більш оптимістичні, вони краще усвідомлюють своє майбутнє навіть в цій ситуації. Ви розумієте, чому? Бо біологічна частина стресу ними переживається набагато в рази легше, ніж ну, ми би з вами її переживали. Тому я думаю, що працювати з початковою школою наразі буде нормально, спокійно. І, ну, якщо є якісь поодинокі випадки паніки родинної, то ви таку дитину побачите, ну, і це індивідуальна розмова і робота з дитиною індивідуально. Тепер, щодо наших підлітків. Підлітки – це категорія вікова, яка відображає своє оточення, однолітки, групи, це їхнє середовище, і вони відображають той настрій, який там є. Ну, настрій в них буває різний, важливо, щоб в них була можливість комунікувати. Звісно, що добре, якщо вони можуть вийти на вулицю, якщо діти десь поїхали, і вони не в Києві, і вони можуть виходити на двір і збиратися в якісь групи, між собою спілкуватися, це кращий варіант. Якщо такого варіанту нема, і вони мають можливість спілкуватися в мережі, в інтернеті, це теж добре. Допоки вони будуть мати можливість спілкуватися, комунікувати між собою, ситуація буде стабільною. В підлітковому віці є така штука, як формування патріотизму. Це вікова властивість цього періоду. І якщо би ви працювали з підлітками, то акцент на патріотизмі наразі для них є максимально бажаним і прийнятним. Це та кнопка, на яку сьогодні можна тиснути, і вона буде відгукуватися. Тобто навіть якщо ви ведете математику в 7 класі, то елементи патріотизму будуть тільки посилювати ваш урок і тільки викликати до нього більший інтерес і більшу мотивацію учнів до навчання. Наші юнаки, 10-11 класи, що вони відображають? Вони відображають вже соціальне оточення, тобто те, що відбувається в державі, вони відображають. Вони є достатньо свідомими, і я би сказала, що всупереч військовій ситуації наше соціальне оточення сьогодні є здоровим, як ніколи. За наше юнацтво в цьому плані я не переживаю, а навпаки дуже тішуся. Бо я згадую ті часи, коли як викладачка заходила до студентів, ті часи, коли президентом у нас був Янукович, і коли я говорила студентам, що ну, ви маєте навчатися, бо інакше ви не зможете збудувати своє перспективне життя, то вони дивилися на мене дуже, як то сказати, з великою зневірою, якщо не перебільшувати, то слухайте, яке навчання, про що ви говорите? У нас зовсім інший шлях, ми знаємо, як ставати успішними людьми. Так от механізм підсвідомого наслідування поведінки суспільних лідерів, він працює.
І що би ми з вами не робили, цей механізм не можна перебороти. І коли в нас сьогодні нормальні лідери з цінностями, патріотичні лідери, то я можу бути спокійною за це наше юнацтво. Це здорова атмосфера. Єдине, зважайте на те, що вони, так як і суспільство, можуть бути агресивними. Це та агресія, про яку я казала. Вони можуть бути, ну, це, звісно, це страх, але вони зразу його переводять в злість і в агресію. І наше завдання, якщо починають наші учні, отак дорослі учні, агресувати, то перевести її в мирне русло. І щоб ця агресія була агресією захисту. Що вони можуть захищати? Вони можуть захищати своє рішення. Наприклад, ви їм дали задачу з математики, вони її вирішили не так, як правильно, але по-своєму. Дайте їм можливість захистити це рішення. Проєктне навчання дуже гарне. Захищайте свої проєкти. Захищайте свої, там, я не знаю, малюнки, захищайте свої ідеї. Якщо навчання буде мати оцю частину захисту, воно буде для них дуже мотивованим і воно буде для них дуже розвивальним наразі. Але в цілому висновок такий, що наші діти хочуть вчитися. Вони сьогодні з задоволенням заходять на уроки. Ну, я не знаю, чи у вас така рефлексія, в мене така, бо я маю онуку, яка вчиться в третьому класі, і вона зараз пішла в абсолютно інакшу школу, в іншу, до іншої вчительки і до іншого класу. На третій день перебуває в захваті. Почала вчити другу іноземну мову, і батьки коло неї сидять, і бо їм теж цікаво, вона їх не виганяє, вони в неї просять дозволу, чи можна бути коло неї, теж вчать іспанські якісь слова, і це настала повна ідилія. Я чесно, я не шуткую, друзі, бо для дитини молодшого шкільного віку основним видом діяльності є навчання. І коли дитина оцього віку вчиться, значить в неї все буде добре. І вона буде розвиненою, психіка буде в нормі, і кризи не буде, і стресу не буде. Інше питання, що в підлітків трошки інакше, ми з вами поговорили, і в юнаків трошки інакше. А молодший шкільний вік, вони тільки на основі навчання можуть розвиватися, як психічні механізми їх так розвиваються. Тому діти хочуть вчитися. Слава Богу, слава вам. Дякуємо вам безмежно за те, що ви виходите на це навчання, що ви маєте на це сили. Ну і так далі. Бачу в чаті інформацію про те, пані Наталя пише, підлітки юнаки зараз знаходяться на стані заперечення. Скільки за часом це може продовжуватися? Друзі, заперечення – це так само форма захисту. Переводьте в конструктивне русло. Ну, якщо зовсім вже не про математику, давайте на якісь проекти. Створюйте з ними... Переходьте в проєктне навчання, і через це проєктне навчання можна перейти в будь-яке навчання. До речі, хочу вам сказати ще таке моє спостереження, що сьогодні формат класичного уроку з презентацією не дуже працює. Ну, принаймні, перший тиждень він не дуже працює. Краще працює отакий відкритий діалог. В цьому відкритому діалозі можна ж і задачі певні вирішувати. Звісно, що їх буде менше, але я би зараз не гналася за об'ємом навчання. Я би зараз говорила про трошки інші акценти і вже би переходила до підведення підсумків і якогось алгоритму рекомендацій по роботі з дітьми. Єдине, на чому хочу зробити ще акцент, що діти, як і дорослі, шукають безпечного середовища. І спілкування з вчителем, школа – це для них безпечне середовище. Бо вони звикли, що вчитель – це людина, яка знає все на світі і може вирішити будь-яку проблему. Але, колеги, я би вас закликала позбутися цієї ролі. Ми маємо її змінити, вона нам не під силу. Звісно, ми робимо все можливе, щоб наші діти почувалися безпечно коло нас. Але відповідь, як це зробити, зараз я її спробую озвучити. Тільки прошу вас не бути бетьманами.
не брати на себе відповідальності, тобто не виглядати кожного дня, я сильний, я баобаб, вішайте все на мене, я потягну. Ні, стоп, зупиніться. Фраза «так, я сильний, але, можливо, завтра я попрошу в тебе допомоги». Оце наша фраза сьогодні ключова. Будь готовий до того, що я буду і тебе просити мені допомогти. Будь готовий до того, що ти сильний так само, як і я. Усвідом свою силу. Подумай, в чому твоя сила. З повсякдення навожу вам приклад. В перший день мого чергування, а чергування – це гуртожиток Дрогобицького педагогічного університету, куди поселяють людей. Їх поселяють величезну кількість. Одні поселяються, інші їдуть, приїжджають люди з дітьми, без харчів, без одягу, без нічого. Волонтери їм мають то все надати, адаптувати на перший час. І до нас заходить хлопчик, років 14. Видно по ньому, що він дуже в такому нестабільному стані, руки тремтять, очі блимають. Що ти, дитино? Ми приїхали родиною. Хто ж в твоїй родині? Тато, мама, бабуся, двоє молодших, там, братик і сестри. Звідкіля? З Києва. Що сталося? 12 годин стоячки їхали в поїзді до Львова. Добре, дитино, де ж твої батьки? Хай, бо вони заходили, щось будемо з ними говорити. Ви знаєте, вони в такому стані, що вони просили мене зайти і про все дізнатися. І як ти почуваєшся? Ти зможеш зараз з нами вести розмову, реагувати, щось запам'ятати? Так, я зможу, я мушу, бо це ж моя родина. Це той приклад, який ви сьогодні будете зустрічати скрізь. Є такі сім'ї, які насправді потребують сили своїх дітей. І це дуже добре. Якщо наші діти готові відкрити свої центри сили, то ми з вами принаймні будемо захищеними. Бо хоч інколи ми зможемо зняти з них цей купол захисту і зробити акцент на собі, аби відновитися. Отже, друзі мої, як сьогодні бажано працювати з учнями? Перше, для того, щоб надати дітям безпечне середовище у спілкуванні з вчителем і організацією навчального процесу. Що є ключовим? Перше, в навчанні мають стати домінуючими чіткі алгоритми і зразки. Це стосується і адміністрації. Друзі, коли ви даєте вчителям якісь інструкції, щось ви їм пишете, це має бути чітко, ясно, перше, друге, третє, четверте, п'яте, шосте, крапка. Далі, даєте якесь завдання і зразу зразок до виконання. Наробіть цих зразків, зробіть їх. Це не має бути так, пойди туди, не знаю куди, і принесіть то, не знаю що. Все, період таких задач завершився. Алгоритм і зразок до виконання. Те ж саме стосується дітей. Алгоритм задачі і зразок до виконання. Це перший пункт. Другий пункт – емпатія, підтримка, увага і терпіння. Це стосується і дорослих, і дітей. Емпатія – це означає усвідомити себе і усвідомити становище, в якому знаходиться учень, його родина, ваш колега, хто завно. Усвідомити. Не кидайтесь зразу допомагати. Це не про це. Але зрозуміти і усвідомити ми маємо. Надати підтримку тим, хто цього потребує. Да, добре слово нікому ще не завадило, але такі добрі слова, типу, нічого, це ще не найгірша в тебе ситуація, відміняємо. Все буде добре, от побачите, відміняємо. Та що там, от послухай, як у інших людей в них ще гірше було, відміняємо. Підтримка – це я в тебе вірю, ти сильний, разом до перемоги. Чим я можу тобі допомогти? Скажи, я зроблю це. Або дай мені час, я поміркую над тим, чим я можу тобі допомогти. Ми всі слова, які ми звертаємо наразі до наших дітей, це є слова про їхню внутрішню силу, яка в них є. Чи доречним є вислів «діти повинні забути про війну»? Друзі, я не зовсім розумію змісту цього вислову, але для мене важливіше –
ну, навряд чи вони про неї забудуть. Я думаю, що важливіше, щоб вони усвідомлювали, що відбувається. От розумієте? І щоб вони самі для себе зробили висновок. Це називається війна. А що це для тебе? От знаєте, ці дитячі мультики, які наразі знімають, ну, для малих дітей, вони дуже помічні. Нехай вони їх дивляться. Про дорослих дітей, ну, вони точно не забудуть. І ми тут маємо шанс виростити патріотів і сильне покоління, ну, насправді. Скільки б ця війна не тривала, але я би з неї брала, ну, вибачте, те, що можна взяти на користь нашим дітям. Якось так, дякую вам за всі ваші запитання. Якщо би можна, я продовжила. Увага і терпіння, друзі, увага і терпіння. Увага до якихось речей, можливо, до якихось деталей, до чогось, може, не такого. Знаєте, в нас є діти, які вміють на себе звертати увагу, є діти і колеги, які зовсім на себе не вміють звертати увагу. То, будь ласка, зверніть увагу на них. Тобто запитайте їх про щось, нав'яжіть їм ініціативу, дайте їм, ну, якусь можливість. Зверніть увагу на тих людей, які не привертають до себе увагу. Подивіться на них більш уважно. Ну і терпіння. Ми маємо бути дуже терплячими. До чого ми маємо бути терплячими? Перш за все, до часу. Навчитися чекати і бути терплячим до часу. Я роблю те, що я можу, там, де я можу, і там, де я це роблю найкраще. Основний постулат. І я буду терплячим. Якщо я вмію вчити дітей, я буду терплячим, і до тої пори, оскільки я це можу робити, і це буде потрібно, я буду це робити. Якось так. Ще один момент, третій. Знизити рівень контролю і збільшити рівень самоконтролю. Дати самостійність і свободу вибору. Контроль – це дуже така штука затратна емоційно. Ми не можемо не контролювати. І тому прошу, робіть акцент на самоконтроль. От хтось з колег на вчорашній зустрічі каже, я хочу дати дітям самостійну роботу. Окей, це може бути. Але намагайтеся контроль перекласти на них. Об'єднайте їх в пари, групи, в трійки, нехай вони перевірять правильність виконання робот самостійно. Переводьте, давайте їм алгоритми перевірки, давайте на самоконтроль, а після цього їх запитуйте, а що в тебе вийшло, в який спосіб ти це зробив, чи задоволений ти своїм результатом, що би ти хотів покращити. Я би взагалі на перші тижні навчання від контролю відмовилася і повністю перевела його на самоконтроль і на моніторинг. Пам'ятаєте, що таке моніторинг? Моніторинг – це наявність або відсутність динаміки. Дивимося, ага, рухаємося вперед чи не рухаємося, там покращилося чи не покращилося, чи ми стоїмо на місці, це моніторинг. А контроль я би перевела на рівень самоконтролю. А щодо свободи вибору, ну звісно, що це про наших юнаків. І я би зараз розкрила освітні програми і запитала їх, розкрила перед ними ці освітні програми і запитала їх, що, які теми ви готові взяти на самоопанування. Які теми, на вашу думку, потребують нашого детального розгляду? Як би ви думали, можливо, ми зараз розглянемо оцю тему, вона є більш актуальною, а потім повернемося до цієї. І це буде знову про свободу вибору і про захист своїх інтересів, своєї свідомості, про відповідальність і про силу. Ну, ми наразі не знаємо, як буде відбуватися атестація, чи буде ЗНО, чи не буде ЗНО, чи ДПА буде, чи не буде. Ну, ніби не буде, а може і буде. Ситуація може змінитися в будь-який час. Але і тому якість знань і рівень знань – це важлива річ. Тільки якщо б ми до цього питання підійшли трошки з іншої позиції, самооцінювання і самосвідомості наших дорослих і сильних учнів. Якщо вони можуть допомагати і вести свої сім'ї по 12 годин в поїзді, то повірте мені,
вони зможуть сісти, відкрити параграф і виписати з нього за вашим алгоритмом найважливіше. І з вашою допомогою усвідомити. А ви будете мати святий спокій і час на, того, щоб, на те, щоб відновитися. Четверта позиція. Я вам казала, прошу відмовтеся від позиції Бетмана. Да? Я все повирішую, я все могущий. Відмовтеся від неї. Яку ж позицію я пропоную вам на замін? Позицію коуча. Коуч – це людина, яка допомагає іншій людині швидко і конструктивно вирішити її питання і проблеми. Як працює коуч? Він ставить запитання. Ставить запитання, відповіді на які приводять до результату, до вирішення проблеми, питання і так далі. Намагайтеся ставити більше питань, аніж давати відповідей. Не беріть на себе зайвої відповідальності. Просіть про допомогу навіть своїх учнів. Я вже не кажу про колег. Моніторте ситуацію своєї ресурсності постійно. І, будь ласка, зніміть з себе костюм Бетмена. Ну і ще одна остання позиція, але дуже важлива, це про силу родини. Сьогодні більшість наших дітей нарешті усвідомили і відчули, що вони є частиною родини. Ну, чесно. Бо в нас якось так відбувалося, що діти і не завжди відчували, що вони є частиною родини. І це відчуття родинності має дати їм усвідомлення того, до речі, і школа – це родина, і клас – це родина. Це ось про що. І моя родина, там, де мама і тато, і сестричка, і братик – це теж родина. Так от родинна сила подвоюється тоді, коли наші діти усвідомлюють, що те, що вони роблять для родини, для них не важко. Те, що вони роблять для свого класу, для них не важко. Я роблю це для моєї мами, бо вона моя мама. Я роблю це для вас, Марія Іванівна, і мені це не важко, бо ви моя вчителька. От сьогодні сторінками Фейсбуку така передається картинка, історія про в'єтнамського хлопчика, мабуть, ви її читали, да, який за плечима ніс свого мертвого братика, аби його поховати. Ну, знову ж, це картинка виникла за часів війни. І коли його запитали, ну, для чого ти це робиш, тобі же важко, ти же можеш цього не робити, він сказав, ні, мені не важко, бо це мій братик. Отак сьогодні ми повинні допомогти нашим дітям відчути, що ті зусилля, які ти докладаєш для близьких людей, для твоєї родини, для твого однокласника, для твоєї держави, це ніколи не важко. Це навпаки дає тобі таке відчуття сили, якого ти ніколи не знав. І це допоможе нашим дітям стати дорослими. І це допоможе нашим дітям бути сильними за будь-яких умов, бо ми не знаємо, як далі буде розвиватися ця ситуація. І це, ну, по суті, найважливіше і найцінніше, що ми можемо для них зробити. Допомогти їм знайти свої центри сили, допомогти їм навчитися захищати себе і свої позиції, допомогти їм розвиватися в складних воєнних ситуаціях, ну і допомогти їм бути готовими допомагати нам. На завершення маю таку цитату від Сергія Жадана. Друзі, дійсно, наразі переписується історія світу. Але вона переписується українською мовою. І це точно про нас, це про освітян, це про берегінь мови і берегінь розвитку і, по суті, національної ідеї, національної сутності. Це, друзі, про нас. Ну, я вам дякую і прошу
є питання, ставте. Якщо нема, то хотіла би від вас почути якийсь, можливо, зворотний зв'язок. Чи була вам ця зустріч корисною? Чи, може, ви для себе щось взяли? Буду дуже вдячна. Прошу, вмикайте мікрофон. От пані Олена. Я не просто вдячна, я уклінно вдячна вам, шановна Валерія Робертівна, за те, що ви сьогодні, ну, особисто про мене розказали все. Все, що мене хвилювало, все, що я пережила за ці 21 день, все поетапно вибудовано. Я чітко розумію, що сталося. За цей короткий час я все, що втратила, я все зрозуміла, побачила. Навіть якийсь момент, коли ви сказали «спина», я намагалася сісти рівніше, ніж завжди, бо дійсно спина тримає. Я дуже дякую, ви надзвичайно потрібна людина з потрібними, необхідними знаннями для нас усіх. Для нас усіх, для кожного, навіть для того, хто в костюмі Бетмена. Це точно. Аліна Андріївна, знаю, що ви пережили особисто за ці тижні. І сьогодні те, що ви організували таку зустріч, я вважаю, що сьогодні це геройський вчинок. Ми всі роз'єднані територіально, але ми всі разом. І це настільки надихає. Я передивилася, хто є з колег, кого я знаю, з ким я можу потім обговорити цю сьогоднішню зустріч. Звичайно, може, це і нахабство з мого боку, але прошу ще такі зустрічі. Дуже дякую, пані Олено, дуже вам дякую. Зворотний зв'язок важливий, і я завжди є відкритою. Ми вже з пані Аліною маємо такий, може, скромний план далі рухатися в плані таких зустрічей. Тому ми тільки починаємо цю практику, якщо вона приживеться. Я думаю, що вона стане традиційною. Я вам дуже дякую. Я переконана, що сьогоднішню зустріч, якщо вона є в записі, то її просто необхідно надати всім вчителям по школах для того, щоб вони передивилися. Звичайно, що вони хотіли би бути учасниками зустрічі, бо от коли ви показували, де взяти, як відчути, я моментально реагувала, вбачаю в цьому фізичну потребу. І вони так само будуть це робити. Сьогодні, якщо є в запису ця зустріч, Аліна Андріївна просто прошу її надати для того, щоб ми її розповсюдили, бо з понеділка починається дистанційне навчання. От зараз за вікном у мене пролунали вибухи. Я зразу, ви всі чуєте, і зразу стискається все, і ти розумієш, якщо би це був урок, ти би з цим комп'ютером просто біг, не знаю, в коридор чи куди там хто біжить. Ми вже нікуди не виходимо. Вже дійсно цей 21 день, коли ти звик жити в іншій ситуації, вже пройшов. Сирена гудить, бачите, колеги, чуєте сирену, да? Да, бачите, це на відміну чи на перед цим? Сирена, да. Гудить сирена. Але руки потребують щось робити. Сирена звучить, ми зараз і підемо. Найщиріша вдячність, найщиріша і уклінна за таку допомогу. Це не теоретична допомога, це, я вважаю, вона фізична для нашого мозку на сьогоднішній день. Впорядкована голова – це найголовніше. Дякую, пані Олено. І хочу зауважити, друзі, пам'ятайте, навчання не обов'язково має бути синхронним, воно може бути асинхронним. Залунала сирена, ви маєте сказати, друзі, в мене лунає сирена, і я планую спуститися в бомбосховище. Тому я вам дякую, наразі припиняємо нашу зустріч, і я йду. Або, і це нормально, так має бути. І навпаки, ви чуєте, в когось з дітей лунає сирена, ви кажете, будь ласка, Вася, лунає сирена, батьки кличуть тебе, іди, і це нормально. Асинхронне навчання – це нормально на сьогоднішній день. Дуже-дуже дякую за ваш зворотний зв'язок. Шановні колеги, я вам вдячна за те, що ви сьогодні, незважаючи на такі складні часи, долучилися. Я сподіваюся,